Золоте серце Зірка Мензатюк. Жив собі цар Золотодар і мав він трьох дочок. Покликав їх до себе і дав кожній по три золоті монети. Купіть собі, що бажаєте. Зраділи царівни, і мерщій побігли в місто. Найстарша царівна купила чудові персні. І натягнула собі на пальці. Середульша царівна купила коштовні сукні, вишиті золотом, а найменша царівна не знала, що вибрати. Іде містом, роздивляється, аж назустріч заплакана жінка. Чого ви, тітонько плачете? спитала царівна. Як же мені не плакати, коли моя хата згоріла? То візьміть ці дві монети. За них ви нову збудуєте. Пішла царівна далі. Бачить малі діти плачуть. Чого ви, дітень, плачете? Як же нам не плакати, коли мама захворіла? Нате вам монету, купіть ліки, мама й одужає. Тоді зустріла босу сиріточку, сумну, присумну, вже не мала що їй дати. Та ласкаво пригорнула, погладила по голівці, сиріточки засміялася. Вернулася найменше царівна до палацу, нічого не купивши. А цареві цікаво, що його дочки придбали, послав він слух стежити. У найстаршої царівні золоті персні, сказали цареві слуги, у середульшої царівні. Золоті сукні, а в найменшої царівни золоте серце.